Цей старовинний човен науковці виявили на узбережжі Дніпра. Кажуть, подібна знахідка трапляється раз на десятки років. Лодка то була на метровому заглибині, то була на суші. Все це викликало досить швидкі процеси руйнації. Корпус, що в нас зберігся на 70%, геометрію всю можна буде скласти докупи. На жаль, на сьогоднішній час в процесі розкопок човен розклався на декілька фрагментів. Довжина дубового човна майже 7 метрів, а вік може сягати 500, а то й 1000 років. Його могли використовувати для риболовлі або для перевезення людей. Та все це лише здогадки, кажуть науковці. Факти будуть після детального дослідження артефакту. Його треба датувати, а для цього треба досконально вивчити конструкцію, знайти якісь аналогії. Потім планується проведення радіовуглецевого аналізу, щоб окреслити рамки. І лише тоді ми зможемо хоч якось наблизитись до розуміння, хто саме виготовив цей човен, хто їм міг користуватись, для яких цілей. Який би не був аналіз, яка б дата не з'явилася, будь-якому випадку ми вже сьогодні маємо фіксувати дуже цікаву наукову новизну. Є тип човна, який у нас є в Дніпрі, ми вже всі разом маємо кілька артефактів із цього ряду. Усі ці артефакти десятиліттями ховалися під водою, поки не впав рівень води у річці. На цьому столі лише частина знахідок. Ось такий старовинний гудзик – гарматне ядро, елементи керамічного посуду. Найстаріший предмет датується орієнтовно 4 століттям до нашої ери. На тих землях, які були затоплені, які зараз виходять з-під води, сконцентровані пам'ятки і скіфської доби, і середньовіччя, і, звичайно, запорозького козацтва. Історики кажуть, окрім самих артефактів, важливо вивчати і місцевість, де їх було знайдено. Речі, які знаходяться на узбережжі, які мають історичну цінність, вони мають історичну цінність в комплексі, тоді, коли про них історики, археологи можуть зібрати повну інформацію. Конкретно, на якій ділянці цей уламок кераміки, чи кремінь знайдений, чи ще якийсь предмет. Ось залишки насипної дамби, що у 44-му році стала основою для тимчасових мостів. Переходи побудували тоді дуже швидко, хоча більшість робіт люди виконували вручну. 9 років, як ми бачимо, вони проіснували. Їх потім демонтували, а залишки цих мостів ще декілька років були над водою. А потім, в 56-му році, коли побудували Каховську греблю, рівень води піднявся. І з 56-го року їх ніхто не бачив. Науковці просять місцевих жителів певний час не заважати їхній роботі та не приходити на узбережжя з металошукачами. Металошукачі, вони висмикують тільки те, що бачить металошукач. Таким чином культурний шар просто стає, як сир з дирками. За тим, аби на узбережжі Дніпра не було чорних археологів, стежать поліцейські. У нас щоденно залучається близько 132 поліцейських, які несуть службу у складі патрулів, автомобільних, піших та спостережних пунктів. Загалом спільними зусиллями вдалося відшукати та зберегти вже досить багато важливих артефактів, кажуть науковці. Вони й надалі щодня причісуватимуть узбережжя Дніпра. Наголошують, кожна нова знахідка безцінна для історії. Інна Гой, Ігор Воробій, подробиць, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».